Виставка у краєзнавчому музеї Тернополя складається з трьох розділів: Україна, спадкоємиця Київської Русі, дерев'яні храми України та святині Тернопільщини і видатні постаті краю. На огляд представили чимало рідкісних унікальних експонатів. Є тут самі такі, перші марки. Це Володимир Великий, це 19-й рік. Тут воно в експозиції є. І є церква в Ясенях. Це теж 39-й рік, яка мала обіг всього 2 дні. Тільки на марці України є 2 святині – це Зарваниця і Почаївська лавра. І ще на одній з марок Чернігівщини також є 2 святині. Інші там показують соняшники, поля і все таке. Чимало зібраного матеріалу присвячено відомим постатям Тернопільщини – Йосифу Сліпому, Івану Пулію. У експозиції є також підбірки марок, конвертів і поштівок, які видані до тисячоліття хрещення Київської Русі. Походженням вони із-за кордону – з Канади, США, Аргентини, Австралії та Австрії. Унікальну виставку зможуть побачити і за межами Тернопільщини. Ця виставка буде не тільки експонована у нас, в Тернополі. Ми впевнені в тому, що ми її виставимо у Львові, ми її виставимо на всеукраїнській виставці у 2014 році. І наша слава, наша робота буде оцінена не тільки мешканцями Тернополя, Тернопільської області. Це вже 9-та виставка філателії у Тернополі. А щоб мистецтво не занепадало, марколюби закликають городян навчати філателії дітей. Коли ви маєте своїх дітей, внуків, купуйте їм марки. Отак сталося, що сталася вільна Україна, а десь філателія, вона десь занихалася. А це унікальна річ, це мініатюра, це мистецтво, це спорт, це космос. Це все те, що називається, це релігія. Це не тільки оплата, це йде частина України, різні куточки світу. 28 липня в Україні війдуть в обіг нові поштові блоки. Україна, Республіка Білорусь та Російська Федерація уклали угоду про випуск блоків, присвячених 1025-літтю хрещення Київської Русі. Яка країна світу так визначає християнство, прийняття християнства як український народ? Та, напевно, жодної країни в світі такої нема. І це є свідченням глибокої віри, любові до тих традицій, віри до Господа Бога, який був закладений багато-багато століть, а можливо і тисячоліть тому.